це третя лабораторна робота з JavaScript. Як і у попередній, ми додамо та створимо нову директорію для цієї лабораторної роботи та створимо у цій директорії два документи. Перший – характерний індекс HTML, другий – лабораторна 03.js. Дана лабораторна буде пов'язана з умовним оператором. Отже, ми скористаємось тими же самими прикладами, які виконували під час праці з Microsoft Excel. Отже, додамо характерну HTML-структуру. У заглаві хеда додамо назву «Лабораторна 3». Відкриємо за допомогою живого сервера, це у Google Chrome, та створимо два заголівка, перший H1, другий H2. У H1 наберемо лабораторна робота з JavaScript номер 3. У другий підзаголовок ми додамо конкретну назву тему, за якою будемо працювати, тобто використання умовних операторів. Нам потрібно у тегі head додати підключення скрипту. Отже, по-перше, ми будемо використовувати умовний оператор для визначення парності числа. Як у попередній праці, ми у тегі скрипта з тайпом модуль додамо в якості сорса путь та назву нашого зовнішнього документу JavaScript. В даному випадку це лабораторна 03.js. Перейдемо до інспектора та відкриємо консоль. Перейдемо до документу JavaScript та надамо, по-перше, коментарі, які будуть позначати ті дії, які ми плануємо виконувати. По-перше, це використання умовного оператора. Ну а далі нам потрібно перейти до конкретної теми – визначення парності числа. Отже, ми створимо підказку для консолі, використовуючи консоль лог, для того, щоб в консолі теж була додана тема, за якою йдеться виконання роботи. Визначення парності числа. Ми скористаємось для об'яви змінної оператором const та, наприклад, нехай x дорівнює 5. Змінну було додано, але ми не бачимо в консолі цю зміну, отже ми скористаємось ще раз консоль log для того, щоб вивести це значення, щоб ми бачили і у консолі, і розуміли, що діється. Підказка x перевірка числа на парність. Яке число перевіряємо? Це x. Чому воно дорівнює? Дорівнює x. Бачимо підказку у консолі. Далі. Ми скористаємось умовним оператором. Для того, щоб визначити парність чи непарність, нам потрібно це число поділити на навпіл. Якщо є відділення якась дрібна частина, це означає, що число буде непарне. Для того, щоб визначити, чи є дрібна частина чи ні, використовується символ знаку відсотка. Але це не знак відсотка, а знак, який дозволяє визначити, чи після ділення на якесь конкретне число якась частина після точки, тобто десятичного розподілювача розрядів. Отже, як працює цей оператор? Якщо немає
дрібної частини ми отримуємо 0. А якщо вона є, ми отримуємо друге інше число. Отже, скористаємось умовним оператором. Як він записується? Використовуємо оператор якщо if. У дужках звичайних робимо ділення на 2. І якщо за допомогою цього оператора ми отримуємо 0, значить число ділиться без залишку і воно є парним. У квадратних, у фігурних дужках ми використаємо, що буде відбуватись після того, якщо ця умова вірна. Отже, у консоль log ми виведемо, якщо це вірне, цей вираз є вірний, виведемо, що число x буде парним. Скористаємось додаванням строкових елементів і напишемо, що воно парне. Далі ми вкажемо оператор else інакше, і у фігурних дужках додамо інший варіант, якщо вираз є невірним, значить число є непарним. Отже, змінюючи значення константи x, наприклад, число 1 непарне, 2 парне, 3 непарне і таке інше, ми перевірили, що усе працює так, як нам потрібно. Отже, першу частину нашого завдання по вивчанню умовного оператора виконати. Далі ми скористаємось умовним оператором для того, щоб вирішити квадратне рівняння. Це теж завдання, яке ми виконували і у MatCAD, і у Microsoft Excel при вивченні курсу інформаційних систем і технологій в інженерії. Отже, додамо ще раз коментар, підказку розв'язання квадратного рішення та за допомогою консолі log висвітлимо цю ж саму підказку у консолі, щоб ми бачили, що виконується не тільки у програмному коді, але й у консолі оглядача нашого. Ви бачите, що я змінюю одинарні дужки на подвійні. Таким чином ми можемо використовувати у строкових значеннях одинарні кавички. Отже, далі у консоль log ми зробимо ще одну підказку. Тобто, як виглядає квадратне рівняння. Ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. А якщо ви не пам'ятаєте, ми цю підказку теж будемо бачити і у програмному коді, і у консолі за допомогою оператора console log. Отже, далі нам потрібно буде зробити декларації змінних a, b і c. Тобто, чому дорівнює a, коефіцієнти при невідомих, чому дорівнює b і чому дорівнює c. Можливо, ось такий тип запису через кому у єдину строку, або стандартно, можливо, використовувати, якщо вам подобається, LED для кожної змінної. Отже, далі ми у консоль log цю ж саму підказку, тобто не підказку, а значення виведемо і у консоль, щоб бачити ці ж самі змінні і там, щоб було наглядніше, наочніше бачити, з чим ми працюємо. Скористовуємо знаком додавання для додавання строкових значень. Потрібно додавати пробіли для того, щоб розділити ці значення, щоб вони читались. Ось таким чином ви бачите, що пробіл перед B відсутній, отже ми додамо нам і перед
перед C потрібно додати, і перед значенням B потрібно буде додати по пробілу у кавичках. Отже, далі ми бачимо всі значення. Нам необхідно визначити дискримінант. Скористаємось можливістю та створимо ще одну підказку, у якій додамо, що саме ми будемо визначати. Тобто я нагадаю, що дискримінант це значення мінус b плюс 2 помножене на a і c. Отже, з помощью console.log виведемо підказку, що ми робимо визначення дискримінанту, та продекларуємо нову змінну d, яка буде використовуватись для цього дискримінанту. Отже, далі ми наберемо цю формулу. B у ступені 2 мінус 4 помножено на A та C. Далі за допомогою консолі виведемо значення, отримане за допомогою цього виразу. Тобто дискримінант дорівнює в даному випадку мінус 19. Далі нам потрібно буде проаналізувати кількість коренів на підставі значення d. Тобто, якщо більше нуля, менше нуля та дорівнює нулю. Скористаємось тим ж самими значеннями, що у попередніх лабораторних, тобто 3, 5 і 1, щоб бачити, чи вирази коректно будуть розраховуватись. Отже, ми скористаємось умовним оператором для того, щоб определити це. Ну, по-перше, ми ще раз зробимо коментар, що ми робимо. З'ясуємо наявність коренів на підставі значення дискримінанта. Отже, якщо дискримінант, наприклад, більше за 0, ми будемо висвітлювати за допомогою console.log відомості про те, що наявні два корені. Тобто підказка у консоль буде виводити, що рівняння має два корені. Далі ми скористаємось ще однією умовою. Тобто, по-перше, поставимо оператор else, тобто інакше. І скористаємось оператором якщо, if, та задамо у дужках ще одну умову, якщо d дорівнює нулі. І будемо висвітлювати у консолі значення, що рівняння має один корінь. Та в усіх інших випадках ми ставимо інакше else. Тобто немає рівняння рішень, інакше говорячи, якщо дискримінант буде значенням менше за 0. Ви бачите, що в мене некоректно встановлені фігурні дужки. Я трохи помилився, отже, нижню видаляємо, і додаємо else if ось цю дужку, яка закриє
потрібним чином ці значення. Отже, синтаксичних ошибок ми не бачимо у консолі. А далі нам потрібно буде розрахувати значення іксов. Отже, ми перевіряємо, чи працює. Ну, бачите, тут була помилка. Я не видалив одиницю. Рівняння не має коренів, якщо значення менш за 0. Тобто усе виглядає так, що воно працює, і ми рухаємося далі. Далі нам потрібно розрахувати значення іксов, якщо вони є. Отже, ми будемо ще користуватись далі умовним оператором, який буде аналізувати, чи потрібно вести розрахунки, чи ні, для кожного з, наприклад, двох коренів. X1 та X2. Отже, ми додали коментар у консоль log, теж виведемо інформацію про те, що ми займаємось обчисленням коренів. Отже, далі починаємо користуватись та створювати умови. Наприклад, для першого іксу, якщо ми будемо аналізувати теж дискримінант. Якщо дискримінант менше за 0, тобто немає коренів, нам не потрібно вести розрахунки ікса. Тобто ми виведемо одразу, що цього кореня у даному випадку немає. Першого кореня немає. У інших випадках, тобто якщо дорівнює 0 чи більше за 0, нехай буде вестись розрахунок за характерною формулою. Тобто ми декларуємо значення x1 та надаємо відповідну формулу. Мінус b плюс корінь xd та ділимо на 2a. Це відомо вам із курсу математики формула. Отже, у дужках вводимо значення мінус b плюс mat squared, тобто квадратний корінь із d, та ділимо отримане значення на вираз можливо додати D, а можливо додати B на 2AC. Зручніше додати одразу значення дискримінанту, на мій погляд. А у дужках вводимо, що ми ділимо на 2A. Отже, ми отримали значення і за допомогою консолі log виводимо у консоль це значення першого кореня. Бачимо у консолі, що все працює. Далі ми скористаємось умовами для того, щоб визначити другий корінь, якщо він є. Він є тільки в одному єдиному випадку, якщо дискримінант більше нуля. А отже, у умову конструкції ми додаємо, якщо дискримінант більший за 0, більше або дорівнює 0, наприклад. Пробачте, тільки якщо більше, якщо дорівнює, то корінь є тільки один. Отже, декларуємо значення x2, беремо формулу, та я помилився, не туди її додав. Нам потрібно буде змінити
плюс на мінус у цієї формули, щоб отримати інший корінь. А отже, додали та потрібно висвітлити другий корінь у консолі. Тобто x2 дорівнює наступному значенню. А то нам потрібно додати інше условие, якщо інакше не дорівнює, нам потрібно висвітлити, що кореня немає. Ми маємо можливість скопіювати і просто змінити значення. Ось таким чином. Бачите, що було зроблено обчислення. Але щоб продивитись, чи є помилки, ми змінимо на значення дискримінанта менше за 0 і побачимо, що з дискримінантом щось, тобто з умовами щось не те, бо розраховується перший корінь. Чому? Тому що я у умові додав невірне значення, дорівнює, подвійне. Потрібно для того, щоб це була логічна операція порівняння, а не присвоювання нулю дискримінанту. Отже, ми помилку виправили таким чином і бачимо, що якщо значення менше нуля, пишеться, що немає ні першого, ні іншого корня. У остальних випадках ви бачите, що все працює коректно. Дякую за увагу, нехай вам щастить, на все добре!